Робите манікюр? Подорожуєте? Приїхали на пікнік? Користуєтесь ліфтом? Користуєтесь транспортом? Піклуйтесь про здоров'я. Вже за хвилину. Захист від вірусів та бактерій. Allsept. Ваша безпека. Добрий день. Добрий день. Можна? Можна. Мої діти багато їздять зі мною до фермерів. І вони пишаються тим, що я роблю. Я хотів вирощувати. В полі англійська не потрібна. Зараз будемо робити пельмені, з яких все розпочалося, весь бізнес. Так, минулого року у нас був антиковідний фонд, а в цьому році його нема. Результатом карантину є зафіксовані збитки наші, вони сягають 200 тисяч гривень. Вітаємо! Це програма «Перша шпальта» і ми її ведучі Андрій Юхименко та Яна Панюшкіна. Сьогодні, як завжди, ми розкажемо про нове та цікаве, що стосується наших грошей. Як найкраще їх заробити, примножити та не втратити. Отож, у нинішній програмі ви дізнаєтеся про таке. Голландці в Україні. Для чого європейці переселилися в село на Житомирщині? Репортаж з місця події. Великі проблеми малого та середнього бізнесу. Заважатиме чи допомагатиме держава цієї весни підприємцям? Містер Пельмень. Як юрист знайшов себе у кулінарії? Гроші не пахнуть. Як працює унікальне виробництво органічного добрива? І все це у найближчі півгодини. Тож, почнімо. Багато хто мріє про заробітки в Європі. Дехто навіть інвестує у навчання дітей, аби вони змогли знайти престижну роботу за кордоном. Утім, є й такі, що навпаки переїжджають в Україну, приміром, з Голландії, створюють родини, бізнес і добре живуть. Більше у нашому сюжеті. На Житомирщині є невеличке село Двірець. Саме тут, на 30 гектарах, з'явився розкішний розсадник декоративних рослин «Корнеліс». Від самого ранку покупці вибирають саджанці. А при в'їзді до розсадника пролягла невеличка вулиця на три будинки. Ми завітали до однієї з цих осель. Добрий день! Добрий день! Можна? Можна. Дружина власника розсадника, пані Тетяна, запрошує нас до свого будинку. На перший погляд, він мало чим відрізняється від українських. Різниця хіба що у деталях. Господар-голландець Корнеліс ван Алст розповідає свою історію. Коли я був маленький, то мріяв лише про те, щоб мати власний розсадник. Гадав, що працюватиму там до смерті. Коли я ходив у коледж, то не хотів вивчати англійську чи німецьку. Я думав, навіщо мені це усе? Я хотів вирощувати, а на полі англійська не потрібна. Коли Корнелісу виповнилося 20 років, він почав працювати в розсаднику у свого товариша. Мав лише 2 тижні відпустки на рік. І через 10 років у нього вже з'явилися гроші. Але тут в знаки далося християнське виховання. Я спрашував. Гроші – це, звісно ж, відповідь. Але потім Бог запитає, а що ти зробив з капіталом? Тож якось він поїхав з товаришем до України з гуманітарною християнською місією. Тут йому сподобалося. Він зустрів Тетяну, одружився, і в них народилося 6 чарівних дітей. 2 донечки та 4 синів. Один з них вже навчається в Голландії на флориста. Пані Тетяна вже давно звикла жити на голландський манер. Каже, що навіть борщ не пам'ятає, коли готувала. Усі страви за рецептами з чоловікової батьківщини. Утім, байдикувати не доводилося. Старшому 17, далі 16, 15, 13, 12, 11. Кожного року. Кожного року. Угу. Україно-голландські діти, як і всі інші, розважаються з друзями, вчаться грати на фортепіано та у захваті від своєї матусі. А ще з маличку працюють у господарстві. Років з 8 вже сідали за кермо трактора. Та й зараз усі вони самотужки заробляють кишенькові гроші. Не канючать у батьків. Господарство ван Алестів за 20 років значно виросло. Спочатку я купив цей сарай та ось цей будинок. А потім ділянку біля дороги та ще 2 будинки. В одному із них наш офіс. Зараз на подвір'ї ван Алестів є склад, майстерні й теплиці, де вирощуються саджанці та декоративні дерева.
Для того, щоб відвоювати землю у природи, тут зробили дві копанки. Навесні туди збирають зайву воду, а влітку використовують її для поливу. А ще поруч живе земляк та партнер Корнеліса – Арно з родиною. Є з ким перекинутися голландським словом. Усім жителям Нідерландів більше подобається працювати, а не теревенити. Якось, коли ще не вирішив, чи переїду, я пішов у колгосп і побачив людей, які сиділи. Я запитав у директора, що вони роблять. Він сказав, що це доярки. А чому ж вони сидять? Чекають, коли буде час доїти. А я так не звик. Я намагаюся не втратити жодної хвилини. І це дає свої результати. Розсадник, за словами пана Ван Алста, приносить прибуток, коли немає кризи. 20 років тому було чимало замовлень від багатих людей. Багатих? Так. Дуже великий заказ. А зараз? А зараз менше. Однак зараз прості люди більше купують. Прості люди більше купують. Більше купують для озеленення міста. Кілька років нічого не робили. А зараз Житомир робить новий парк, реконструкцію. Багато хто в Україні каже, що тут бізнес робити не можна, що важко, країна не розвивається. А що ви цим людям порадили? Можна працювати у Польщі за 1000 євро, можна за 1,5, але там життя коштує грошей. Гадаю, якщо працювати в Україні, так як у Польщі, Німеччині або в Америці, починати о 8:00 і закінчувати о 6:00 вечора та бути хорошим майстром, то за кордон їхати не треба. От у вас, якщо працювати, що можна зробити? Яка зарплата? У нас не супер, але, на мою думку, нормально. 1010? У цьому селі менше. Менше? Так. І люди працюють? Так. Ось такий він голландський бізнес. Рано прокидатися, багато працювати та розвивати бізнес, який, як сподівається родина Ван Алстів, завжди даватиме шматок хліба їм, родині і усім, хто вірить, що праця може змінити життя людини на краще. Уже другий рік поспіль підприємці потерпають від пандемії та карантину. Здавалося б, біда загальна. Тому й держава мала б допомагати людям, які заробляють на себе та дають роботу іншим. Аж ні. У чому причина і що очікує на підприємців найближчим часом, дізнавався Олег Гавриш. Не перемикайтеся, буде цікаво. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Уряд продовжив карантин до 30 червня. Дрібні бізнесмени скаржаться на те, що працювати все важче і важче. Чи є світло у кінці тунеля? І чи буде працювати легше? Давайте розберемося. Уже понад рік в Україні триває карантин через пандемію COVID-19. Якщо до 2020 року рівень безробіття тримався на рівні 8%, то нині він становить понад 9%. За даними платформи Open Databot, упродовж року в країні закрилося понад 215 тисяч фізичних осіб-підприємців. Результатом карантину є зафіксовані збитки наші. Вони сягають 200 тисяч гривень. Це оплата оренди, яка нікуди не поділась. Ми домовились про знижку оренди, але все одно будемо сплачувати. Крім того, квітень – це місяць квартальних податків. І це податкове навантаження з нас ніхто не знімав. Комунальні платежі, тому що ми платимо за попередній місяць. У нас зараз немає оборотних коштів, але ми платимо комунальні платежі за березень. І є там дрібні плати, наприклад, ми платимо за музику кожного місяця. Народний депутат від партії «Голос» Ярослав Желізняк стверджує, що влада намагалася допомогти підприємцям.
Тепер, що було зроблено рік тому? Я був в цій робочій групі, яка напрацьовувала підтримку бізнесу. Тоді ми прийняли декілька важливих речей. Перше, ми зупинили всі перевірки. Друге, ми запровадили податкові пільги, що якщо ви не працюєте або ваше підприємство не працюєте, то ви не платите не тільки податок на прибуток, а й не платите ці податки, які збираються потім на пенсійний фонд, на фонд гарантування праці, ну, тобто те, що називається єдиний соціальний внесок. І третє, ми дали можливість місцевим органам влади самостійно теж саме допомагати бізнесу. І багато місцевих органів влади тоді зменшили або взагалі скасували плату для окремих видів бізнесу. Ну, як приклад, це ресторанна галузь. Цю допомогу отримати дуже складно. Тобто це не робляться так автоматично, як, ну, наприклад, в Сполучених Штатах, де кожна людина просто отримує чек і все. Ніхто її не примушує заповнювати якісь там папірці чи кудись ходити. А в нас навпаки, ти повинен то просити цю допомогу. І в нас коло людей, які отримують цю допомогу, дуже обмежено. Це, наскільки я знаю, по декільких видах діяльності, тобто роздрібна торгівля, розважальна якась діяльність. Але от, наприклад, наше виробництво, коли був перший локдаун, в нас вдвічі зменшились продажі. Але нам жодної допомоги держава не надає. Тим часом пресинг на бізнес в Україні посилюється. Ось таку картину, наприклад, можна було спостерігати у столиці. Серед білого дня демонтують торгові приміщення. Представники влади Києва вбачають у цьому перемогу над корупцією. Завдання діючої влади та моя особиста місія – зробити Київ сучасним та найкомфортнішим для життя людей. Але в мене склалося таке враження, що у невеликої групи людей є інше завдання – зробити з міста Києва великий смітник. І це я зрозумів під час резонансного демонтажу незаконних тимчасових споруд на вулиці Регенераторній. Водночас в економічно розвинутих країнах навпаки всіляко підтримують бізнес. Наприклад, візьмемо Великобританію, де є така так звана furlough scheme. Це така наша програма з часткового безробіття, де працівникам всіх уражених бізнесів їм виплачують 2/3, 80% від їхньої заробітної плати, але максимальне обмеження 2500 фунтів на місяць. А у Німеччині це 60% від заробітної плати, а для сімей з дітьми, для працівників, яких є діти, це 67%. І загальна така практика по Європі це 2/3 приблизно від заробітної плати, реальної заробітної плати виплачується працівникам під час дії карантинних обмежень. Утім, здається, що в Україні для бізнесу настають буремні часи. Ось що кажуть у Міністерстві економічного розвитку. Чи є можливість той закон, що був минулого року, якось цього року теж повторити для тих регіонів, де є красна зона? І взагалі, чи доречно це? Ну, частково. Те, що було минулого року, воно і працює, часткове безробіття, воно продовжує працювати. Деякі інші програми продовжують працювати. 8 тисяч ця виплата працює. Я думаю, що можна пробувати повторювати в межах бюджету. Я просто хочу, щоб ми зрозуміли, минулого року у нас був антиковідний фонд, а в цьому році його немає. Ну, в бюджеті. Верховна Рада прийняла бюджет без антиковідного фонду. Тому в межах бюджету можна робити. Ми робимо. Президент займається, прем'єр займається, уряд займається, депутати підтримують. Працює. Чи стане легше підприємцям найближчим часом, залежатиме від розвитку ситуації з пандемією. Адже у держави гроші тануть як сніг на сонці. Тому найімовірніше, що вона і надалі зменшуватиме допомогу та посилюватиме тиск на бізнес. У побуті існує стереотип – ліпити вареники чи то пельмені – справа жіноча. Утім, все давно не так. Герой нашого наступного сюжету – хлопець, який має вищу освіту і міг би працювати юристом чи маркетологом. Але ж він обожнює пельмені. Яна Панюшкіна й собі вирішила долучитися до цього кулінарного мистецтва і зрозуміти, як власноруч можна виліпити своє щастя. Наше знайомство з бізнесом Олександра, або як він сам себе називає містера пельменя, ми починаємо з дегустації.
він дістає свої фірмові вареники і пельмені та пояснює, як правильно їх приготувати. Що, ми зараз трохи підсолимо все це. Солити треба не щепоточка там, а так, нормально треба солити. Як говорять у селі, що вареник винен в маслі бути. Купатись. Треба тут зауважити, що товщина тіста всього 1 мм. Навіть оця от кромочка така, ну вона тоненька. Так. А коли робить автомат, він дуже часто може підмінати і робити там десь містами дуже товстий такий шар тіста. І ну, автомат не може ну, так зробити, як це робить людина руками. Професійна обізнаність містера пельменя вражає ще більше, коли дізнаєшся, що він за освітою не кухар, а юрист, який до того ж понад 15 років працював маркетологом. А свій теперішній бізнес Олександр створив через безвихідь. Але ну, така ситуація ну, склалася, що десь до карантину, десь приблизно років 5, я працював над маркетингом саме розважальної галузі. І коли, коли почався карантин, коли почався цей локдаун і вся ця пандемія, ну, в першу чергу, хто постраждав? Ну, саме розважальна галузь, і вона і зараз страждає. Ну, там. Тож Олександр почав міскувати, як прогодувати сім'ю своїх двох дітей. І йому спало на думку скористатися тим, що в його родині добре ліпили пельмені. Адже він мав чудових бабусь, одну сибірячку, а другу гречанку, яка куховарила на бучних весіллях та інших бенкетах. Саме вони навчили його робити тонке смачне тісто та оригінальну начинку. Перше, з чим Олександр вийшов підкорювати світ, були пельмені з начинкою з курячого філе. Свою першу партію пельменів я наліпив вдома ну, для своєї родини. І я ну, просто сфотографував це. Ну, там, як воно лежало, ну, там, розміщувалось на противні. Ну, так, дуже так, симпатична така картинка в мене вийшла. І я так запостив, написав, там, хто, там, кому наліпити пельменів. Там, от. І так, ну, там, лайки, лайки, лайки. І тут мій один знайомий пише, я би взяв там 3 кілограми, наприклад. І він забрав у мене цю першу партію, пішов додому, і не пройшло там і півгодини, він мені пише там у месенджер, там, це дуже круто, я вже третій раз варю пельмені. І він написав дуже такий емоційний пост у себе на сторінці. Він написав пост, що ну там це просто мега-пупер-супер. Результат перевершив всі сподівання. Його продукція сподобалася, і згодом замовлень у містера пельменя було вже більше, ніж він міг виконати. Тож працювати довелося на межі можливого. І така ситуація у мене була в перші півроку. Перші півроку, коли я працював у себе на кухні. У мене не було там професійного цеху, у мене не було там кухарів професійних. Ми все, ну, я все робив у себе на кухні. Я півтонни пельменів, вареників ось власними руками. Були навіть такі тижні, коли я десь 4 доби поспіль працював без сну. Ага. Навіть така була ситуація. Десь там у третій ночі ну, мозок ну, вимикається, ну просто вимикається. І ти відчуваєш, що там у тебе підкошуються ноги, і тільки там ну, борт ну, кухні він допомагає тобі ну, просто не впасти. Зараз ці проблеми вже позаду. У компанії трудяться кілька професійних кухарів. Є тісто-розкатувальна машина і інше професійне обладнання. Олександр набрався досвіду і показує, як правильно готувати тісто. Ось і для першої шпальти він провів майстер-клас. Зараз будемо робити пельмені, з яких все розпочалося, весь бізнес. Так, 750. А можна так, да, кидати? Так, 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 так. Прямо так і кидаємо. Угу. А знаєте, коли в мене з'явилася ідея купити собі розкатку тіста? Коли? Якось вранці я просинаюсь і
У мене віднялися руки. Розумію. Теж не дуже. І ось ми тут додаємо начинки. Трошечки, да? Ось так? Ну, так. Утім, нас більше цікавив бізнесовий досвід містера пельменя. І ось, що він порадив глядачам саме першої шпальти. Що треба? Які секрети успіху? Перше, потрібно зрозуміти, що ти насправді вмієш робити, гарно робити, і що дійсно може людям знадобитись. По-друге, як я вже там говорив, що там бізнес потрібно робити чесно. Чесно, в першу чергу, до себе і чесно до своїх клієнтів. Ну і по-третє, я вам скажу, що кожного дня ти повинен робити щось хоча б маленьке, що просуває твій бізнес вперед. Як то кажуть, криза – це не катастрофа, а нові можливості. І хто знає, може зараз саме той час, коли можна наважитися зайнятися тим, що вам до вподоби. І це стане початком нового бізнесу. Гроші з повітря чи пак з того, що зазвичай не знають, куди подіти. Ми вирішили довести вам, що відходи птахівництва – це ну просто золота жила. Не вірите? Дивіться наш сюжет. Усі фермери знають, що для гарного врожаю потрібне добриво. Але як уникнути хімії, коли вирощуєш органічну продукцію? Наш наступний герой знає відповідь на це питання. Він побудував власне виробництво органічних добрив. І зараз ми розповімо, як воно працює. Президент компанії «Інтегро» Антон Булигін – за фахом юрист. Але зараз він очолює експериментальний бізнес з переробки курячого посліду на високоякісне добриво. Я багато років працював в офісі, більше 20 років, і я можу порівняти. Там теж було гарно. Мені теж це дуже сподобалось. Але тут інше. І зараз ми дійшли до того, що мої діти багато їздять зі мною до фермерів, і вони пишаються тим, що я роблю. Моя дочка постійно каже, що якщо бачить там якусь хвору рослинку або дерево, говорить: «Папа, давай ми її спасемо і зробимо світ краще». Антон каже, що у виробництві добрива немає нічого складного. Набагато важче пояснити фермерам, навіщо воно потрібне, якщо можна використовувати неорганічні добрива. Тому що ми вже 5 років працюємо з фермерами. Перші 2 роки це були експерименти, а останні 3 роки це вже була комерційна співпраця. Ну, найгарніші результати ми показуємо на ягідна, овочева та садова група рослин. Щоб внести повний комплекс нашого доброго пополуниці на гектар, це десь коштує ну, приблизно до 20 тисяч гривень. Але рахуючи в кінці сезону приріст, який ми даємо, ну, бенефіт може бути за 100-150 тисяч гривень. А якщо культуру не перевірили, то добриво поки що не продають. Можуть лише дати у межах експерименту. Компанії стверджують, що воно ідеально підходить для крапельного зрошування. Коштує добриво 50 тисяч гривень за тонну. Ідея зробити такий завод прийшла з Європи. Адже там заборонено використовувати неперероблене органічне добриво, щоб уникнути хвороб, які можуть потрапляти з ним у ґрунт, а звідти на стіл та в організм людини. Ця річ, да, в нас з'явилася за допомогою грінкубатора. Є така фундація, яка працює з Європейським банком, і вони підтримують ну, там, зелені проекти в першу чергу і щось, як у нас там, зелені стартапи. І в 2019 році наша компанія, наш проект був відмічений Європейським банком як один із 5 фіналістів самих зелених та інноваційних проєктів в Україні. Тож, як виробляється це диво добриво, ми запитали в єдиного працівника цього підприємства – технолога-оператора пана Ігоря. Сировина нам приходить, ми спочатку сировину загружаємо, це в нас загрузочна яма, де ми тут готовимо розчин. І подається на оцей ось перший сепаратор. Він сепарує, і потім за допомогою насосів вона поступає ось по цим шлангам, вона поступає в наш гідроліз. І потім він там стоять тени, він там підігрівається. І за допомогою цих всіх реакцій йде вже сама ферментація цього добрива. Після того, як вже видержані всі температури, вона по ось цим ось трубам з
спускається в наш бак, з якого йде відділення жидкої фракції, твердої фракції. А ще під час переробки виділяється газ, який дозволяє економити до 20% електроенергії. А що це за кульки таке у вас? Це не кульки, це наші газгольдери. При ферментації з реактора виділяється газ. І ми його теж збираємо, цей газ, потім ми його застосовуємо. Ось у нас є котел, який працює на біопаливі. Тобто ми з тим ще заощаджуємо електроенергію. Скільки виходить добрив з кожної тонни сировини, яку привозять до вас? 800 літрів, будемо так казати. Керування ж процесами відбувається з контрольного пункту або навіть смартфону. Пан Антон ще не підраховував, скільки ж коштувала ця новація. Проте сподівається, що вже цього року підприємство окупиться. На сьогодні це все, але ми обов'язково побачимося з вами наступного тижня. На все добре і будьте здорові! Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Робите манікюр? Подорожуєте? Приїхали на пікнік? Користуєтесь ліфтом? Користуєтесь транспортом? Піклуйтесь про здоров'я вже за хвилину. Захист від вірусів та бактерій. Allsept – ваша безпека.